Під час Покровського ярмарку веселилися і діти, і дорослі. Своїх зусиль до його організації доклав і благодійний фонд «Патріот Запоріжжя». Дітлахів розважали клоуни і ростові ляльки та інтригував фокусник. Всі бажаючі юні художники взяли участь в конкурсі «Малюнку на асфальті», зображуючи рідне місто таким, яким вони хотіли б його бачити. Різнокольорові фантазії дарять надію на те, що наше майбутнє буде саме таким. Бо створення цього майбутнього за ними, за нашими дітьми. Одним з найрезонансніших заходів став перший фестиваль борщу, що відбувся під час проведення Покровського ярмарку. В рамках фестивалю в своїй кулінарній майстерності вирішили позмагатися відомі в місті громадські діячі і засновники благодійного фонду «Патріот Запоріжжя». Вода закипіла, зараз приступите к варці борща. Дома варите борщ, чесно скажу? Готовлю. Самі чи жена допомагає? Сам. Сергій Ніколаївич, скажіть чесно, от ви вдома чи варите борщ, не допомагаєте? У мене дуже вкусний борщ, жена готує, тому я не варю борщ вдома. А чи ж ви в команду вийшли тоді? А я смотрю, як жена готує, і чувствую, що я зможу реалізувати вот ті навики, які я у неї отримав. А не боїтеся, що після цього конкурсу будете все время тепер борщ варити вдома? Ну, може і таке случиться, я не боюсь цього. А скажіть, будь ласка, чесно, от в руках ви держали поварешку, коли? В каком году? Я же служил в армии, поэтому приходилось готовить не только борщ, и щи, и кашу. Но вы знаете, такую большую я держал уже давно. Прошло, я думаю, лет 15. А почему решили принять участие в этом фестивале борща? Я очень люблю этот продукт, и поэтому попытаюсь приготовить сам. Тем более в команде находятся партнеры, которые хорошо это делают, и я решил им помочь. Я хотела бы спросить, фармацевты умеют варить борщ? Ну, могу сказать, что фармацевты умеют делать все. Ну, а то, что мы знаем полезные качества всех тех ингредиентов, которые будут входить в борщ, это даже поможет нам. Я даже могу объяснить, что там будет хорошо, а что плохо в борще. Как вы думаете, чей борщ сегодня будет вкуснее? У ВИПов или у патриотов? Ну, я думаю, наш, патріотів, ну, ще ще може бути вкусніше, 100%. Запрошеним зоряним гостем в команді, який і сам взяв активну участь в приготуванні головної української страви, був народний артист України Віктор Павлик. Він, до речі, вже не вперше підтримує благодійні ініціативи «Патріота Запоріжжя». Впродовж 2 годин до унікальних 100-літрових казанів було відправлено 100 кілограмів картоплі, 60 свинини, 50 буряка, 2 мішки капусти і 2 відра квасолі. За старовинним козацьким рецептом в борщ, окрім солі і перцю, додали спеціальний інгредієнт – трохи горілки. В якості журі фестивалю виступили місцеві журналісти. Підсумком напруженої кулінарної боротьби стала перемога команди під відповідною назвою «Переможці», капітаном якої був Сергій Ольшанський. Запоріжці з задоволенням скуштували страви обох команд і віддали належне майстерності поварів-аматорів та їхньому дружньому духу.